Шановні депутати, нові обставини вимагають максимальної консолідації державницьких сил у парламенті. Новий президент, новий порядок денний, нова коаліція. Фракція Народного фронту заявляє, коаліція, яка сформована у 2014 році і діяла до сьогоднішнього дня, виконала свої завдання. Низка ключових рішень приймалася конституційною більшістю складу Верховної Ради. За 5 років цей парламент, 2 уряди і українська влада у цілому провела змін України більше, аніж за 2 попередніх десятиліття. Але це вже історія. Закладено фундамент сильної і успішної України, і це майбутнє. Треба будувати далі. До цього необхідно залучити всі політичні сили державницького спрямування і новообраного президента. Саме тому ми заявляємо про вихід із діючої коаліції, припинення її діяльності 17 травня 2019 року та про ініціативу формування нової коаліції з новим порядком денним. Відповідно до Конституції, упродовж 30 днів буде формуватися нова коаліція. Народний фронт закликає фракції державницької ідеології негайно розпочати консультації щодо підготовки нової коаліційної угоди з новим планом дій. На основі цього плану має об'єднатися нова більшість. Протягом наступних півроку українці очікують від новообраного президента і парламенту рішучих кроків, дій і змін. Часу на зволікання немає. Наші пропозиції до плану дій. Влада має бути відповідальна перед своїми громадянами. Тому парламент разом з президентом повинен внести зміни до Конституції щодо скорочення кількості депутатів Верховної Ради, одночасне зняття імунітету з президента, депутатів та суддів, чіткого розподілу відповідальності між гілками влади, ліквідацію місцевих державних адміністрацій, завершення процесу децентралізації влади, прийняття нового закону про народне волевиявлення, закону про референдум всіх рівнів, запровадження інституту імпічменту для президента та відповідальності для народних суддів, прийняття пакету економічних законів, у тому числі податкова амністія, справедливий ринок землі, конкурентна приватизація, доступність дешевих довгих кредитів, забезпечення членства України у Європейському Союзі і НАТО, відновлення територіальної цілісності, повернення Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим на українських умовах. Ми готові розглянути всі ініціативи президента, у тому числі і його кадрові подання, внесені у відповідності до Конституції України. Ми впевнені, що новообраний... Будь ласка, хвилину. Запропонує нові рішучі кроки для змін України і продемонструє високі стандарти співпраці з суспільством, Верховною Радою, урядом та прем'єр-міністром для успіху кожної української сім'ї нашої держави. Відповідно до Конституції України, у парламенті формується нова коаліція, парламент працює до чергових виборів 27 жовтня 2019 року, уряд та прем'єр-міністр України працюють до обрання нового скликання Верховної Ради. Передаю відповідну заяву Народного фронту голові Верховної Ради. Слава Україні!